Доброго здоров'я вам, шановні українці. Не можу сказати добрий день. Не кажу добрий день через ті жахливі події, які відбуваються зараз в Україні. Думаю, що не буду перебільшувати, коли буду стверджувати, що кожен із вас відчуває просто якийсь армагеддон, кінець, який наступає в нашій Україні. Я думаю, всі хвилюють питання, на які немає поки що відповіді. Хоча відповіді є. Відповіді я спробую вам надати. Перше питання, яке вас хвилює. Чому Зеленський змінив Залужного? Де подівся Валерій Федорович Залужний? Де зараз Сирський? Друге питання, яке вас хвилює, це як вберегтися від ТЦКшників, від такого закону про мобілізацію? Як не стати жертвою? Де вони ховаються? Де вони поставили пости? Я знімаю це відео у цьому місці не випадково. Зараз я буду давати відповіді на ті питання, які вас хвилюють. Ви уважно слухайте, спостерігайте, і ви будете озброєні. Отже, перше, де може перебувати Валерій Федорович Залужний? Є всього-навсього три варіанти, найбільш реальні. Перше, це він буде призначений головнокомандуючим сил НАТО в Європі. Поки що ця інформація, я отримав їх від цайндерів, які побажали назватися неназваними. Можливо, їхні прізвища скоро випливуть, але це поки що обмежує з військової таємниці, тому їх ми будемо називати. Отже, НАТО, запам'ятайте. Другий варіант, де він може бути. Він може готувати свій політичний проєкт, іти створювати політичну партію і змести цю владу, і стати, нарешті прийдуть до влади військові, і тоді Україна нарешті заживе. І третій варіант, який може бути. Він міг піти по пролісці в Колісниківку. Я почав перевіряти всі ці інформації. Дивіться, я в Колісниківці, на пролісках. Пролісків немає. Отже, тут немає і Залужного. Друге питання. Як берегтися від ТЦКшників? ТЦКшники, вони люди дуже підступні. Вони, як правило, полюють на мобілізованих, кидають їх в машини, в'яжуть і везуть одразу на передову десь поблизько асфальтових доріг. Тобто, якщо ви хочете оберегтись від ТЦКшників, не ходіть, не їдьте біля асфальтових доріг. Краще їдьте по проліски. Або можна полізти на дерево і обрізати деревину. Туди жоден ТЦКшник теж не долізе. Ну, а тепер серйозно. Навіщо я зняв оце відео? Ну, зараз дуже багато ви відео бачите, де вам дають відповідь на ваші питання. Ви вірите в уха, розвісивши від лапші, вони у вас вже ледве не відвалюються. Я пропоную просто вам, люди добрі, задуматися над одним питанням. От я помітив, що українці чомусь не довіряють, вперто не довіряють офіційній інформації. От держава їм бреше. Але натомість, я от не розумію, на якій підставі ви вірите всім тим блогерам, які взагалі невідомо, відкуди беруть інформацію. Вони взяли, пішов по Проліски, згадав про Залужного. А, Пролісків немає, зніму відео про Залужного. Дивіться, вірте. Тобто, люди добрі, фільтруйте, будь ласка, інформацію. І не вірте тим усім блогерам, тому що 95% те, що вони вам розказують, це відверті вигадки. Все. Всім гарного дня, з вірою, перемогою, все буде добре. Зовсім забув. При зйомці цього відео не був вжитий жоден метод.